Телеканал КРТ представляє. От чи не доречно зараз було би покарати силами антимонопольного комітету тих бізнесменів, які часто утримують політичні партії, які, грубо кажучи, займаються мародерством. Тобто використання в такій біді наживатися на смерті, це називається мародерством. Ну, Руслане, ми ж прекрасно розуміємо, що ніхто ні за що, нікого в сучасній Україні не покарає. Чому? Тому що правлячі партії сформовані тими самими бізнесменами, партії розставили тих самих людей на керівні позиції, в тому числі в антимонопольному комітеті. Тому жінка от із Прикарпаття, з Івано-Франківщини, задається таким питанням: де ж ті партії і де ж та держава? Я вам скажу, що та партії будуть робити якісь речі, але це допоможе сьогодні українцю, як мертвому припарка. Тобто сьогодні треба думати кожному самому про себе. Слідувати, звичайно, немає в нас тої держави, яка є у інших країнах, які борються сьогодні з коронавірусом. Економіка в нас надзвичайно слабка. Поверніться сьогодні до виступу міністра охорони здоров'я нашої держави. Він сказав дуже прості слова, я його цитую. Сказав дуже просто, що, дорогі українці, ми чекаємо сплеску на наступному тижні. Наша система охорони здоров'я далеко не така, як вона є в Італії і Франції. Тому, що я вам хочу сказати, ви питаєте, як нам виживати. Я вам скажу дуже просто, читайте книги. Згадуйте 1920-30 роки минулого століття. Але в нас є одна велика різниця. Тоді, так, ми були в стані також майже війни із Росією, тому що воювали на той період часу. Але Росія вимила в нас всі запаси весною і не дала можливість посіяти. Сьогодні у нас є можливість посіяти. Тому я ще раз скажу, сьогодні завдання кожної людини, якщо у вас є дачна ділянка, якщо у вас є будинок в селі, якщо у вас є гроші, щоб купити будинок в селі, пам'ятайте про дві прості речі. Може бути такий період часу, де або в магазині недостатньо продуктів харчування, або ще гірше, коли ви залишилися без роботи, у вас немає грошей для того, щоб їх купити. Тому сійтеся і садіть. А з точки зору держави, знаєте, яке сьогодні саме основне завдання? Створити умови для того, щоб ми засіяли всю землю і зібрали урожай. Чому? Тому що нафта $12 за барель. Ви побачите, скільки буде коштувати буханець хліба у цьому світі на осінь поточного року. Дякую. Я бачу, пане Сергію, ви не згодні були. По-перше, епідемія коронавірусу – це всесвітня нова соціалістична революція. Якщо держава не буде соціальною, тоді держава буде руйнуватись. І те, що зараз ми спостерігаємо у західних так званих ліберальних демократіях. Ви кажете про те, щоб люди йшли і сіялись. Сьогодні продовольчу безпеку забезпечують великі корпорації, великі компанії. Малі фермери мають зараз займатися переробкою. Але сьогодні в магазинах, на полицях є товари, через те, що, наприклад, м'ясом курятини забезпечує українців повністю МХП, свининою забезпечує АПК «Інвест». Українські хлібопекарні забезпечують українців свіжим хлібом і будуть ним забезпечувати. Великий бізнес – опора цієї держави. І сьогодні, якщо великий бізнес іде на підтримку, підтримує державу, тоді і влада має підтримати великий бізнес, оскільки середні та малі підприємці, вони на 100% залежать від великого системного бізнесу. У одних вони закуповують сировину, в інших вони закуповують обладнання, в третіх вони закуповують енергію. І тільки потім продають це людям. Тобто сьогодні основа могутності України – великий системний бізнес та соціальна держава, яка буде забезпечувати соціальні гарантії українцям. Дякую.